Вас вітає Бос ТВ, в студії Марина Клім. Андрій Глухенький. І ми зараз робимо для вас дайджест найважливіших подій доби, що сталося в світі найцікавішого, найважливішого та найбільш визначного, про що б варто було б вам розповісти. Терезу Мей, прем'єр-міністрку Великобританії, попросили піти. 40 депутатів-консерваторів британського парламенту підписалися під листом недовіри до прем'єр-міністрки Терези Мей. Встань і йди, сказали вони. Так, ну. Для того, щоб оспорити її лідерство у партії, потрібно 48 підписів. Прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей втрачає підтримку в лавах власної партії. У неділю 12 листопада видання Sunday Times повідомило, що вже 40 британських депутатів поставили свої підписи під цим власним листом недовіри. Її можуть змістити з посади голови консервативної партії, внаслідок чого Мей втратить і прем'єрське крісло, пише видання The Independent. Ну так, нагадаємо, що Євросоюз стверджує, принаймні офіційний Брюссель стверджує, що Британія винна за вихід з Євросоюзу, власне, за Брексіт, повинна заплатити всього лише 60 мільярдів євро. І Британія має певні сумніви з приводу того, що вона дійсно повинна це платити, з одного боку. З іншого боку, дуже багато торгово-економічних, адміністративних нюансів такого розриву і розлучення країни та цілого блоку. І це може призвести до того, що загостриться ситуація і внутрішньополітична в країні. А крім того, нагадаємо, так, що Мей начебто була помічена в прохальних, скажімо так, певних моментах в Євросоюзі. Так, було там ще декілька скандалів стосовно цього. Було нібито витік інформації про лист міністрів Бориса Джонсона і Майкла Гоува, адресовані прем'єрці. У листі міністри дають їй інструкції стосовно необхідності підкреслити жорстку позицію уряду Британії щодо Брексіт. Ну, насправді, це вже шостий раунд переговорів, так, що стосовно Брексіт, і ніяк не можуть знайти якогось рішення, якогось виходу з ситуації, якогось певного плану дій щодо економічної співпраці Британії з Європейським Союзом, тому дійсно на неї така тінь невдач вже шостий раунд підряд. Ну, ти знаєш, Індепендент, як зараз кажуть, такі щиті тролі, тому що статтю про те, як Терезу Мей просять піти, якраз ілюстрували фотографію, де Тереза Мей іде із будинку уряду Британії. Тому, власне, все дуже символічно. Так, щодо інших новин, вибрали президента у Словенії. Президент Словенії Борут Пахор переобраний на наступний президентський термін у другому турі виборів, який пройшов вчора, 12 листопада. Опрацьовано вже 99,98% бюлетнів, повідомляє Центральна виборча комісія Словенії. За Пахора проголосувало 52% виборців, а його конкурентом Мар'яну Шарецу віддали голоси 47%. Нагадаю, що Мар'ян був там мером міста Камнік, а Борут Пахор, він вже був чинним головою держави до цього. Тому, власне, визначились так, як і там 5 років тому. Ну, власне, словенці переобрали, так, за стабільність, як виявляється, вони підтримали. Ну, так, але треба сказати, що в Словенії вся влада насправді зосереджена в руках прем'єр-міністра. Президент переважно там виконує свої церемоніальні функції. Тобто їм подобається, як він виглядає. Можливо. Я так розумію. Тисну руку дипломатам. Так. Так, в Іраку розбився військовий вертоліт, весь екіпаж загинув. Про це повідомляє The Reuters. В Іраку в провінції Басіт розбився військовий самоліт Мі-17. Про це йдеться у повідомленні прес-служби іракських БПС. Як зазначається, катастрофа вертольота сталася під час тренувальної місії. Весь екіпаж, а це 2 пілоти і 5 офіцерів іракської армії, загинули. Як стало відомо Reuters, до падіння військового вертольота в іракській провінції Басіт могла привести і технічна несправність самого літака. Ну, інтрига полягає ж в тому, що, як зазначають знову ж таки в Reuters, гелікоптер був вироблений в Росії. Ну, тобто, машина Russian made, і технічна несправність відразу дає трошки інтриги і місця для, можливо, навіть конспірології десь. Будемо далі стежити за ситуацією, тому що, власне, зараз російський слід іноді з'являється навіть там, де в неочікуваних місцях. Так. Да? Ну, іноді, знаєш, це вже навіть несвідомо і ненавмисно відбувається. Наприклад, стара техніка, яка, в принципі, в Росії падає регулярно, вона починає падати і за кордоном. Я не думаю, що це навмисний крок, але питання технічної справності деяких машин
лишається відкритим. Ну так. Американська делегація ослухалась Трампа і взяла таки участь у конференції щодо Паризької хартії. Коаліція американських міст, компаній та інших груп залишилася прихильною Паризькій угоді про зміну клімату, незважаючи на позицію власне самого президента США Дональда Трампа. Названа коаліцією «Ми все ще перебуваємо», сказала, група створила певний павільйон за межами офіційної конференції Організації Об'єднаних Націй зі зміни клімату, де країни, включаючи і США, збираються протягом наступних декількох тижнів для обговорення того, як Паризька хартія буде здійснюватися. Існує певна традиція безпартійності для захисту нашої планети. Про це сказав Джеймс Бейнард, мер республіканського міста Кармель, штат Індіана, на відкритті цього заходу. Тобто, бачиш, як вони ослухали свого президента? Ну, тобто, даєш кліматично-економічний сепаратизм. Ну, власне, вихід із Паризької угоди – це було одним з обіцянок Трампа, так? В той момент, коли він йшов на вибори як кандидат у президенти, і він виконав цю угоду, але ти бачиш, всі після цього його, так би, банять через ну, це. Ну, так, цікава історія. Насправді ж, дійсно, ти правильно нагадала, що він, як представник великого бізнесу, зазначав, що якщо я прийду до влади, в першу чергу я буду орієнтуватись на економічно цікаві напрямки, буду всі ляко скасовувати ну, так, будь-які договори, дуже дорога для які обмежують США. Бізнес. Я буду, ну, а це відповідно передбачало згортання екологічних програм. Ось одна із найбільших програм – це, власне, все, що відповідає якраз парижським домовленостям по контролю за кліматом на планеті. Певні екологічні моменти, певні моменти, можливо, пов'язані там ще з адмініструванням занадто складним. А також, крім того, ще й соціальні моменти, які він вважає, що не варто, щоб бізнес обтяжувався такими питаннями. Ось... А крім того, це була одним з кроків Обами, так? Ну, так. Як він намагався постійно, як Обамакеа, ми знаємо, він намагається його постійно обійти, так, відмінити цю реформу. І до цього, до речі, я собі згадала, що після того, як вийшов він з цієї Паризької хартії, від Дональда Трампа навіть відмовився його радник, на той момент Ілон Маск був радником президента США, дуже поважна людина, так, в усьому світі, і він після цього відмовився від Дональда Трампа. Ну, не, то таке. Не президент, ти мені більше сказав він. Ну, тобто, точніше, не президент, а не керівник. І не радник, я тобі більше. Да. Зрікся. Наступна Щодо новинка. Технологічних новинок, компанія IBM розробила найпотужніший у світі квантовий комп'ютер. Американська компанія IBM створила працюючий прототип процесора з 50 квантовими розрядами. Про це повідомляє Popular Mechanics. Керівник відділу досліджень квантових обчислень і штучного розуму Даріо Джил заявив, що вченим вдалося створити і протестувати прототип процесора із 50 квантовими розрядами. У публікації йдеться, що технологія квантових обчислень дозволяє здійснювати їх зі значною швидкістю, зі значно більшою навіть швидкістю, ніж усі сучасні комп'ютери. У березні в IBM повідомили про плани компанії до кінця року запустити перший у світі комерційний сервіс квантових обчислень. Раніше повідомлялось про те, що створення квантового комп'ютера інвестує компанія Intel. Ну, власне, як ми бачимо, науково-технічний прогрес продовжується, наука не стоїть на місці, і ми розвиваємось надалі з нею. Це позитивні новини, навіть якщо, нагадаємо, навіть якщо щось навіть не так якщо, вас... штучний інтелект переработить усіх людей, це позитивні новини, да? Ну, для штучного інтелекту, принаймні. А якщо серйозно, то так, ну, навіть якщо якісь є незгоди, проблеми фінансові, там, особисті, тісні у вас персонально, то знайте, що ви все ж таки частинка людства, яке рухається вперед, яке винаходить щось нове і яке буде змінювати своє майбутнє вже вас, найближчий час. Якщо у вас є питання, проблеми, завжди маєте на увазі собі, що завжди є Google. Ну так, і власне, можете поговорити з планшетом. Це знову ж таки іронія. Всього вам найкращого, не зациклюйтесь на проблемах, вирішуйте їх, ідіть далі. До зустрічі в ефірі. Дякуємо за увагу.